Неспокійна доба на фронті. Бойовики знову цілять по мирних кварталах. Програв у відеогру і відкрив вогонь. Чергова стрілянина у США. Намітки, запаски і плахти. Як вдягалися українки у позаминулому столітті. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. На Донбасі напередодні загинули двоє українських армійців. Військові підірвалися на міні, розповіли у штабі операції об'єднаних сил. Семеро бійців поранені. Бойовики понад два десятки разів обстрілювали наші позиції, переважно з гранатометів та кулеметів, подекуди з БМП. Біля Водяного і Троїцького противник бив зі ствольної артилерії калібру 122. Українські військові на окремих ділянках були змушені відкривати вогонь у відповідь. Трьох окупантів знищено. Бойовики продовжують обстрілювати і мирні квартали. Напередодні атакували село Південне в Бахмутському районі. Про це заявила українська сторона спільного центру з контролю та координації. На місці знайшли вирву від вибуху міни 120-го калібру. Осколки пошкодили фасад будинку культури. Люди не постраждали. Пункт пропуску «Майорське» на Донеччині досі не працює. Роботу КПП призупинили минулого тижня через постійні обстріли бойовиків. У четвер по пункту перетину убив ворожий снайпер. У цей час там були цивільні та обійшлося без постраждалих. Кілька куль влучили у скло прикордонного модулю. Коли «Майорське» відновить роботу, невідомо. У прикордонній службі просять громадян врахувати цю інформацію під час планування поїздок. Президент підписав закон про підвищення соцзахисту військовослужбовців. Це дасть можливість учасникам операції об'єднаних сил користуватися усіма державними гарантіями і пільгами, передбаченими для ветеранів АТО. Це забезпечується і гарантуються права українського війська в зв'язку з проведенням операції об'єднаних сил. В той же час гарантується підвищення рівня соціального захисту українських військовослужбовців. І на сьогоднішній день я переконаний, що це є той крок, яким ми рухаємося в дуже правильному напрямку. Напередодні в Авдіївці президент урочисто відкрив новий газогін. Разом з Петром Порошенком на Донбас прибули майже 70 дипломатів, щоб ознайомитися з ситуацією на фронті і поінформувати про це лідерів своїх держав. Порошенко заявив, що закликатиме країни ЄС взяти шефство над відновленням міст Донбасу. Про це вже домовились з урядом Литви, яка підтримуватиме Авдіївку. У Вознесенську на Миколаївщині сталася пожежа на нафтобазі. Спершу зайнялася суха трава і чагарник поблизу залізниці. Далі вогонь перекинувся на сховище палива, розташоване поруч. Полум'я охопило майже третину території бази. Це понад 1500 квадратних метрів. Пожежу гасили 4 підрозділи рятувальників із Вознесенська та Олександрівки. А в Балаклії на Харківщині напередодні горіло стихійне звалище. Вогонь охопив майже 1,5 гектара території та лісосмуги. Аби полум'я не ширилося далі, залучили близько десятка пожежних підрозділів із Балаклії та сусідніх районів. Вогонь гасили з повітря і зі спецавтомобілів. Ближче до вечора займання локалізували. Пеньки та пустир замість дубового гаю. На Закарпатті неподалік міста Тячів знищили сотні дерев. Лісоруби працювали кілька місяців. За цей час активісти підняли гвалт, звернулися до правоохоронців та зараз переконані, справу хочуть зам'яти. Ось такі кривенькі, тоненькі, ніхто нічого не вирубав. Гарно вирубували, тільки гарну деревину. Активіст Іван Фіцай показує, що лишилося від столітнього дубового гаю. Пеньки та зрубані верхівки. Зібрали тільки стовбури. Забрали з дерева, із дуба, 2-3 кубики, яке має ціну, приблизно кубик стоїть від 15 до 20 тисяч гривень. А остальне залишили. Це все, що для на дрова. Ліс вирубували кілька місяців. Уперше активісти забили на сполох ще в червні, коли на гарячому спіймали дроворубів. Лісоруби показували дозвільні документи на вирубування абсолютно іншої ділянки. Активісти викликали поліцію. Значить, абсолютно немає ніякого клейма. Про яку чистку можемо говорити, коли ось тут такий бардак? У місцевому держлісгоспі несанкціоновані вироби не зупиняють. Мовляв, дубовий гай не під їхньою орудою. Це той масив. Де проходять рубки. Наша територія починається, бачите, де виділені воділа,
Наша територія знаходиться далі. То неблагополучні, неблагонадійні якісь громадяни, які не працюють ніде, а їсти їм треба, і видно, вони вирубують. У лісгоспі припускають, що дубовий гай належав Тячівській об'єднаній громаді. Та ви що, які я міг дозволити давати? Я наоборот, я міліції казав, я звертав не один раз їхню увагу, що підіть ці дуби, якщо вирубали, то їх рядом по селах лише на пілораму відвезли. Там наших аж 3 сотки. Друге – це за межами населеного пункту і буде відноситися до земель селищної ради Бедивля. Але й тамтешній сільський голова запевняє, дубовий гай його селу не підпорядкований. Надто навіть не наша земля. Ліс належить лісництву. Держлісгосп, ви розумієте, то воно не належить нам. От розумієте, крайнього немає. Та не лише там рубають всюди. Ось не можете представити. Машини без номеру, без прицепа, без номеру ходять. То ніхто нікому уваги не звертає. У поліції за фактом незаконного вирубування лісу відкрили кримінальне провадження. Ще 2 місяці тому винуватців досі не знайшли. Та й власника дубового гаю назвати не можуть. Кому, власне, також кому належить дана ділянка? Встановлюється, триває досудове розслідування, там даються певні терміни. Активісти переконані, справу хочуть зам'яти, адже якщо не знайдуть власника землі, то й потерпілого, який зазнав збитків, немає. Загалом у гаю виробили майже 250 дубів. За даними активістів, з продажу такої кількості лісу можна заробити близько 1 мільйон гривень. Анастасія Старовойт, Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Раритетну книгу, датовану серединою 19 століття, намагався вивезти з України росіянин. Таке видання виявили прикордонники Сумщини, коли перевіряли багажник автівки. Книгу передали на експертизу, щоб встановити її культурну цінність. На Львівщині розкопали поховання перших у Західній Україні християн. Що унікального знайшли там археологи, розкажуть наші кореспонденти. Галицька Венеція – так у давні часи називали місто Бузьк, що за 50 кілометрів від Львова. Колись тут протікали 5 річок, тепер їх лишилося 4, і ті вкрай обміліли. Раніше місцеві тут полювали та рибалили. Ми таку воду з щуки, голову витягнули з ної ями, з підвалу. Дуже величезна риба, засушена голова, і ми її витягли. Така щупак, такого я такого не бачив. Просто, ви розумієте, то гігантські риби. Розкопки в Бузьку тривають уже 18 років. У цьому парку знайшли і вістря стріл, і перші документи, написані на бересті, і датовані 15 століттям. Літери тоді видавлювалися спеціальним інструментом – писалом. Але те, що знайшли археологи напередодні, здивувало багатьох. Під шаром землі в місцевому парку виявили поховання перших у Західній Україні християн. Докази перед вами, що церква була, і тільки треба її знайти. Тобто залишки, фундаменти, ми більше нічого не знаємо. Є долівкова плитка, є цвяхи і є цвинтар. Це 3 ознаки, бо цвинтарі були тільки, як ми кажемо, могильники, тільки при церквах. Розкопувати стародавній цвинтар вченим допомагали студенти-археологи та місцеві жителі. Зв'язок з глибиною віків відчув. Цікаво побачити, скажімо так, навіть нехай кістяки тих людей, які тут перші селилися, будували свої житла, ловили рибу, полювали. Знайдені останки вчені вже дослідили і знову поховали на тому ж місці. А відспівували їх уже нинішні священники. Юлія Касян, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. Від сьогодні набувають чинності санкції США проти Росії через отруєння Скрипалів. Діятимуть вони ще не менше рік із можливістю подальшого подовження. І передбачають заборону на продаж зброї, кредитування з боку державних структур США і експорт товарів і технологій подвійного призначення. Американського сенатора-республіканця і великого друга України Джона Маккейна поховають 2 вересня у місті Анаполіс, штат Меріленд. Днем раніше, під час прощальної церемонії, труну з його тілом розмістять під куполом ротонди Вашингтонського Капітолію. За всю історію така честь випадала лише 30 найвидатнішим діячам США. Маккейн пішов із життя 25 серпня, йому було 81. Останній рік він боровся з раком мозку. Дональда Трампа, якого нещадно критикував Маккейн, на похорон не запросили. Це була воля покійного і позиція його родини. Водночас Трамп не дозволив опублікувати офіційну заяву щодо смерті Маккейна, в якій політика назвали героєм, і нагадали про військове минуле сенатора, що він пройшов війну у В'єтнамі і був у полоні. У Білому домі коментувати ситуацію відмовилися.
Стрілянина в американському штаті Флорида. Двоє людей загинули, понад десяток поранення. За останні три роки це вже третій випадок масового розстрілу. Що сталося цього разу? Далі в сюжеті. Це сталося у розважальному центрі міста Джексонвіл в штаті Флорида під час турніру з відеоігр. Молодий хлопець відкрив вогонь просто по учасниках змагань. Двоє людей загинули на місці, 12 поранені. Ще 12 дістали травм, коли втікали з місця події. Сам нападник застрелився. Ми бачили, як люди бігли звідти і кричали. Серед них були поранені. Я бачив дівчину, якій поцілили в ногу. Я бачив чоловіка з кульовим ушкодженням. Він був дуже переляканий. Усі були нажахані. Мій знайомий був усередині, коли почалася стрілянина, і одразу втік звідти, а двоє його друзів загинули. Знайомому весь час дзвонить мама, а він не знає, що їй сказати, як їй усе це пояснити, бо це просто божевілля. Я саме робила смузі, коли почула галас, а потім постріли. Прийшла охорона і наказала мені сховатися і не виходити. Коли все скінчилося, мене повели до інших свідків, щоб допитати. Я побачила там чиєсь тіло на підлозі, в якогось хлопця увесь одяг був у крові, а врешті людей кров на взутті. У поліції вже ідентифікували нападника, однак чому він таке скоїв, не коментують. За попередніми даними, підозрюваний 24-річний Девід Кац із Балтимора, штат Меріленд. Я не можу наразі обговорювати мотиви його вчинку, розслідування ще триває. До нього також долучилося ФБР. У будинку стрільця в Балтиморі поліцейські вже провели обшук. Перевіряють імовірні зв'язки з терористичними угрупованнями. Тим часом у виданні «Лос-Анджелес Таймс» повідомили, нападник сам був учасником турніру з комп'ютерної гри «Меден 19». Це симулятор американського футболу, але програв, тому й вчинив стрілянину. За останні три роки у Флориді це вже третій випадок масових розстрілів. Два роки тому у нічному клубі в Орландо від рук стрільця загинуло 49 людей. А півроку тому 17 пішло життя унаслідок стрілянину у школі в Паркленді. Катерина Кравець, новини, телеканал «Інтер». Семеро людей загинуло, тисячі евакуйовані внаслідок масштабних повеней на півдні Тайваню. В регіоні кілька днів тривали зливи, затоплені 11 міст. Люди самотужки намагаються врятувати своє майно. В район лиха прибула президент Тайваню Цай Інвень. Жителі звинувачують владу у бездіяльності. Чому досі не відкачали воду? Навіть якби насоси відправляли з самого Тайбею, вони вже давно мали бути тут. Чому ми й далі у воді? Це неподобство. А в Ірані рахують постраждалих від землетрусу. Щонайменше три людини загинули, 2,5 сотні травмовані. Підземні поштовхи магнітудою 5,9 сколихнули напередодні провінцію Керманшах. Без світла залишилися жителі 70 міст і сіл. Зруйновані близько півсотні будинків. У Прайському аеропорту імені Вацлава Гавела з літака евакуювали пасажирів через задимлення на борту. Близько сотні людей спустили по надувних трапах одразу після приземлення. Ніхто не постраждав. Літак провадив рейси з туніського міста Монастир. Що спричинило задимлення, нині з'ясовують. На роботу литовища інцидент не вплинув. Французький уряд планує скоротити 50 тисяч держслужбовців до 2020 року. Про це заявив прем'єр-міністр Франції Едуард Філіп в інтерв'ю виданню «Le Journal du Dimanche». Вже наступного року ліквідують 4,5 тисячі посад. У такий спосіб влада хоче покращити роботу державного сектора. Водночас додатково наберуть 2 тисячі працівників поліції. Це, на думку урядовців, допоможе зміцнити безпеку, яку назвали пріоритетною. Жителі Гонконгу заробляють, здаючи макулатуру. Здебільшого пенсіонери. Для декого з них це єдиний спосіб вижити. Більшу частину використаного паперу переробляє материковий Китай. Однак відтепер там не прийматимуть таких відходів. Чим це може обернутися для мешканців Гонконгу? Далі в сюжеті.
Ау Фангян разом зі своїм чоловіком збирає картонні коробки на вулицях Гонконга. Збирати картонні коробки жінка взялася майже 50 років тому, після звільнення з роботи. Спершу вона працювала на заводі, а потім кур'єром. Саме на отримані від макулатури кошти пенсіонери живуть і вже навіть придбали власне житло. Працюють по 14 годин на добу, бо троє їхніх дітей їм нічим не допомагають. Перехожі часом поглядають на нас скоса. Мовляв, ви такі старі, йдіть додому, навіщо вам збирати картонні коробки? Іноді я з ними сварюся. Чого це я маю сидіти вдома в чотирьох стінах і чекати виплат від влади? Усі картонні коробки жінка складає і вантажить на візок. За день Ау Фангян заробляє близько 40 доларів. Щоб отримати такі гроші, їй потрібно здати 300 кілограмів картону. Зараз у мене вже болять суглоби, німіють руки та плечі. Найгірше, коли я підіймаюся сходами, спускатися трохи легше. Але я не хочу ні від кого залежати і працюватиму, поки будуть сили. Більшість збирачів макулатури – пенсіонери. Раніше використаний папір на переробку здебільшого приймали інші регіони Китаю. Однак тепер вони відмовилися від такого імпорту. В самому Гонконзі таких підприємств небагато. Водночас щодня до пунктів прийому старенькі приносять близько 200 тонн макулатури, тож тепер непокоїться. Якщо їм перестануть за це платити, вони втратять єдиний засіб для виживання. Олександра Осипова, новини, телеканал Інтер. В Аргентині врятували групу косаток, які через відплив опинилися на березі. Окрім небайдужих, до справи взялися військові моряки та екологи. Рятувальна операція тривала 2 доби. Подекуди катів на глибину витягали підйомним краном. Зрештою, всіх савців успішно спровадили у море. 4 дні на воді, 200 морських миль шляху і понад 1000 учасників. У Миколаєві триває масштабна вітрильна регата. Спортсмени готові боротися з будь-якими погодними умовами та труднощами, щоб прийти першими, стверджують наші кореспонденти. І пропонують вам самим помилуватися дійством. Ці дівчата вирішили провести вихідні не в колі сім'ї, а на перегонах. Ось їхня яхта. Єдиний жіночий екіпаж боротиметься на рівні з усіма. Його учасниці переконані, у них є всі шанси стати першими, адже в таких регатах не раз здобували перемогу. У нас це любиме хобі, і ми участвуємо во всіх соревнованнях. Нам не подобається кататися, не подобається десь там відпочивати. Нам подобається участвувати саме в гонках на яхті. Любов до вітрильного спорту не має вікових меж, підтверджують учасники. Один з наймолодших яхтсменів став юнгою 7 років тому. Обичний прохожий думає, що як, ну, просто на яхті управляти, там, шкоти підбирати. А на самом деле це дуже тяжело. Кожну волну треба відробити, щоб бути першим. Пригадати, який порив буде, отвал, не отвал, заход. Ну, дуже цікаво. Регата імені Макарова щорічна і вже 17-та за рахунком. Цього разу на старт вийшли понад 30 екіпажів. Залежно від класу яхти змагаються у 6 залікових групах. Спортсмени повинні пройти шлях від Миколаєва до Очакова, Коблевого, Тендрівської коси і повернутися назад. Це найдовша за протяжністю регата на Миколаївщині. Регата посвящена пам'яті почетного громадянина Миколаєва, знаменитого корабела, директора Чорноморського заводу Юрія Івановича Макарова. Ну, це всі, мабуть, знають одновременно. Регата являється чемпіонатом Миколаївської області серед крейсерсько-гоночних яхт. Тепер усе залежить від вправності яхтсменів. Фінішувати учасники мають у Миколаєві вже сьогодні. Судді визначать 6 переможців у групах і один екіпаж отримає приз. Катерина Сривкова, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал Інтер. У Ластах із надувними каченятами такий кумедний забіг відбувся напередодні у столичному гідропарку. Учасники змагалися і на суші, і у воді. Як усе було, бачила Юлія Касян. Ласти замість кросівок, а в руках – надувне каченя. Такі головні правила для учасників. Дистанція та маршрут – символічні. 30 метрів пробігти піском і стільки ж подолати водою. Ідея в тому, в принципі, всіх соревнований, всіх івентах, всіх там забігів, щоб прилатити пляж, пространство, де можна прийти і прийняти участь в чому-то інтересному, в чому-то необычному, з сім'єю або з друзями. Ось цю енергію направити все-таки на щось полезне, на щось веселе.
веселое, позитивное. Идею заходу, кажуть організатори, запозичили у пляжних рятувальників Австралії. В українській столиці такий забіг провели уже втретє. І щороку учасників більшало. Хтось записувався заздалегідь, а хтось приєднувався вже на пляжі. Власне, я тільки плавав, не бігав ніколи по пляжу. Спочатку на старті волновався немножко, но... Вот. Но когда начался сам забег, очень все быстро произошло. Я как-то так даже не думал о том, что надо бежать. Я просто бежал, потом просто плыл. Вот. Ну и в конце, когда я пересек линию, я прям не поверил, что победил. Приехала просто на гидропарк, и друг сказал, что давайте зарегистрируемся, пробежим. Итак, спасибо большое. Ну, я люблю активный відпочинок, бігти было легко, а важко было трясти. Багато людей накидалося. Поэтому... Серед охочих випробувати свої сили знайшлися діти. Для них провели окремий старт. Було дуже тяжело, але ми старались. Я вже бігала тільки 2 роки назад, в 2016 году. Самое сложное было по колену бежать в воде, потому что всегда ты падал, и ласты спадали. А вот по песку там очень было легко бегать. Трійку фіналістів і серед дорослих, і серед дітей нагородили медалями та призами. Юлія Касян, Сергій Ведмідь, новини, телеканал Інтер. Намітки, запаски і плахти – усе це елементи унікального автентичного вбрання, яке носили наші прабабусі. Колекцію з понад півсотні українських строїв позаминулого століття зібрала луганчанка Ксенія Малюкова і показала сучасним українкам. Ось так по черзі на подіум виходять подільські дівчата, демонструючи своє вбрання. У кожного костюма своя колористика, силует та орнамент. На голові не лише віночки та стрічки, а й раритетні убори, яким понад 100 років. За ними можна визначити наречену, заміжню жінку та навіть її соціальний статус. Я представляю костюм Волинського Полісся, Ратнівський район. Це костюм з Швашки, як на той час казали. Одягали жінки на весілля. Це Закарпатська область, село Довге, Іршавського району. І що мені дуже подобається, мені розповіли про історію ось цих дуже гарних, я не знаю, як це назвати навіть, ну вони називаються луцвинки загалом, ці буси. Це дуте скло, уявляєте, йому вже тут більше 100 років. Бути в цьому – це теж дуже поважно. Вишиті сорочки, вив'язані спеціальним способом намітки та хустки, запаски, плахти, різні за кроєм та назвами. Дівчат для подіуму обирали на кастингу, аби їхній образ максимально відповідав регіону, який вони представляють. В ньому є ім'я, в нього є звідки ми. Наші, це наше все, це їх наші пращури носили. І вони зберіглися, уявляєте, які часи були, і ми це все зберегли. Таке відчуття, що в мене енергія переповнює мене. Я згадала вже всіх родичів своїх пращурів, коли я стояла і чекала на свій вид. Просто в захваті. Побачити вживу своїми очима такі надзвичайні строї і зрозуміти, яка в нас дійсно різнобарна і яка високодуховна країна. Автор проекту, луганчанка Ксенія Малюкова, каже, збирала колекцію понад півтора року, а все почалося із сорочки, яку їй подарували на Тернопільщині. Тоді вирішила, що таку красу мають бачити всі. Це не просто душа, це душа і серце, і кров. Это когда-нибудь сами оденьте на себя старинную сорочку, вы поймете, что с вами будет происходить. Мурашками покрывается вся кожа, потому что мы чувствуем энергетику наших предков. Хмельницький став першим містом, де костюмерка презентувала колекцію з назвою «Нація». На черзі показ у столиці та в інших регіонах України. А згодом автентичні жіночі строї 19-20 століття зможуть побачити і жителі європейських країн. Катерина Сривкова, Лариса Світловська, Тарас Тарасов. Новини, телеканал Інтер. О 17:40 ви зможете побачити наш наступний випуск новин. Мої колеги вже працюють над ним, тож легкого вам початку тижня і до зустрічі ввечері.